У столиці масштабна ДТП. Просто у дворі, немов катком, сміттєвоз позмітав припарковані автомобілі. Усе сталося вранці. Люди повірити очам не могли. Думали, то кіно з каскадерами знімають. Утім, через таке кіно ніхто із місця зрушити не міг. Тепер люди мають клопотів на тисячі гривень. Пошкоджені аж 9 машин. Як можна було вчинити таке? Що каже водій спецтранспорта? Невже був п'яний? Кому тепер доведеться відшкодовувати збитки? Вражаючі кадри. Це мала бути звичайна поїздка. Водій вантажівки лише намагався під'їхати ближче до смітників, але в якийсь момент кількатонна машина стала некерованою і буквально понесло вниз на припарковані автомобілі. Люди почули гучний удар, вибігли на вулицю і не могли повірити побаченому. Під вікнами будинку наче знімали каскадерське кіно. Нестримний сміттєвоз заблокував та потрощив 9 машин. Всім позвонили, вийшли, що случилось от розбите. Вийшли, сюрприз, бабах і все. Розбиті бампери, подряпані двері, увігнуті багажники. У цьому ланцюзі потрощених авто дивом вціліла лише одна машина. Червоний Міцубісі розвернуло на 360 градусів, і машина вклепала елітний позашляховик. Віктор Якович із дружиною тепер не виїзні на кілька тижнів. Він її розвернув, вона отак стояла. Він її захватив, розвернув і попер в ці машини. Але чому величезна махина різко скотилася вниз? Адже водій не новачок і завжди заїжджає до баків у такий спосіб. Він же виїжджає нагору для того, щоб задом заїхати в двір і забрати сміття. Для цього йому треба зупинитися, нажати на гальма і включити задню передачу. От коли включив, нажав на гальма, то машину, ясне діло, понесло. А якщо її понесло, то ти вже з нею нічого не зробиш. Все. Шокований водій вантажівки сам не може повірити у те, що накоїв, і не хоче говорити. Його напарник захищає колегу, мовляв, на схилі машину раптово понесло вниз, і вони нічого не могли вдіяти. Він викручував всі сили, робив все, що хоче, і все одно його несло. Не почистили дорогу, то й понесло. А це вже все, дворники накидали солі, підростало, а тут голольот був. Власники розбитих авто хоч і дуже засмучені, але водієві сміттєвоза співчувають. Більше претензій мають до комунальників із ЖЕКу, які посипали небезпечну слизьку гірку лише після ДТП. Цей схил із вулиці Лук'янівської – єдиний заїзд у двори. І він – справжня прихована пастка. Так от слизько, як і зараз. І зараз машина і тут стане, її понесе. Це що хіба, воно пройшлися, солі трохи насипали вже, та воно розтало. А так от засніжено по снігу, воно несе машину. За кермом сміттєвоза чоловік не один рік, але така ДТП стається із ним уперше. Він тверезий? Да, було перевірено на алкотестер драйвер по нулям при свідках. Страховка, бідкаються постраждалі, не покриє увесь ремонт. Де потім шукати крайніх? І хто винен у цій карколомній ДТП? Водій вантажівки чи комунальники? Вирішуватиме суд. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.